Молодість, здоров'я, позитив. Під таким девізом команди «Круті перці» та «Фруктовий мік» змагалися у кмітливості. Фруктову вечірку для керівників клубних закладів Донецької області підготували молодіжні творчі колективи села Сергіївка Слов'янського району, які пропагують здоровий спосіб життя. У нас працює 15 творчих колективів, 4 любительських об'єднання для дітей, для взрослих. Базовий наш колектив – це народний танцювальний колектив «Конфетті». Зазвичай у Сергіївському будинку культури проходять всі районні і обласні заходи, адже дозвіллю селян, особливо молоді, тут приділяють велику увагу. В клубі працюють самодіяльні колективи, влаштовують різні культурні заходи. Тож місце проведення семінару для культпрацівників обрали не випадково. Понад 50 керівників клубів Донецької та Луганської області мали змогу повчитися організації та проведенню культурних заходів. Щороку на фінансування культури району влада виділяє від 30 до 50 тисяч гривень, але цих коштів на потреби не вистачає. Всі ми прекрасно розуміємо, як би, о тому, що в будь-якому випадку, як би ми не хотіли, не боліли за культуру, да, але є все одно, як би, більш все одно стоячі важливі проблеми. Це проблеми медицини і проблеми образування. Навіть у такому зразковому будинку культури є проблеми. Донедавна відвідувачам ніде було подіти верхній одяг, тому в холодну пору року усі заходи глядачі були змушені дивитися одягненими. Відтепер гардероб працює. На прохання селян гардеробну кімнату облаштовувала громадська ініціатива Олексія Азарова «Наш регіон».